Наталія Ришкова, координаторка акції «Дій за клімат в Миколаєві», учасниця екотабору «Let's do it, Ukraine». А також ми раді представити організатора акції «Дій за клімат в Миколаєві» Олександра Тимофєєва. Вітаємо вас. Добрий день. В першу чергу, я думаю, нашим глядачам цікаво познайомитись із цією акцією. В чому полягає суть акції «Дій за клімат»? Ціль акції – це, по-перше, привернути увагу мешканців нашого міста і влади до проблеми зміни клімату, яка загрожує безпеці планети і на якому не звертаємо уваги, але цей процес йде доволі швидко, невпинно. І якщо ми не зупинимо, не будемо намагатися зупинити процес, то з кожним роком будуть наслідки все гірше і гірше для нашої планети. Коли буде відбуватися ця акція і хто може приєднатись? Наша акція буде відбуватися 8 вересня о 15-й годині. Вона розпочнеться на нижній набережній нашого міста на креативному просторі «Понтон». Ми запрошуємо приєднатися всіх мешканців, гостей нашого міста, тому що якраз буде День міста, так? І там немає ніякої реєстрації для акції, для учасників акції. Тобто всі бажаючі можуть приєднуватись до нас. Ця акція суто миколаївська, чи, можливо, по інших містах України також відбуваються збори підписів для створення екологічного міста? Ця акція буде проходити поки що, на вчорашній день, я знаю, що 17 міст України приєдналися до цієї акції. Ця акція проходить по всьому світу 8 вересня. Це така глобальна мобілізація, яка називається Rise for Climate, «Дій за клімат». І організатори цієї акції – це міжнародна кліматична організація неурядова 350.org. Вона якби є тими, хто керує цим процесом організації у всіх країнах цієї акції. Пане Олександре, ми знаємо, що ви виступаєте як співорганізатор цієї акції. І ось від вас хочеться дізнатись, який наслідок для міста матиме проведення цієї акції, а також, можливо, яких переваг ми досягнемо, коли отримуємо збір цих підписів і переходу на 100% ВДЕ. Ось ВДЕ, хочеться розказати, що це за абревіатура. Відновлювані джерела енергії. Ось. Ну, скажем так, наша компания занимается распространением, продажей, установкой альтернативных источников энергии, то есть это солнечные станции под зеленый тариф в основном. Вот, скажем так, развивается это все достаточно медленным темпом, поэтому акция, ну, мы надеемся, что акция... Все ж таки зможе допомогти. Зможе допомогти в плані того, що люди більш обізнані стануть в цьому. І основне направлення все-таки, мабуть, на правительство, щоб вони звернули увагу більше, на це. Да, обратили внимание, більше інвестували в це і більше розвивали. Чому? Тому що все-таки альтернативні істочники енергії – це майбутнє. І це те, що потрібно нашій планеті. Не хочеться зараз залякувати наших телеглядачів, але все ж таки, які, можна сказати, процеси зараз відбуваються кліматичні у світі, що по всьому світу з'являються ось такі екологічні акції для збереження кліматичних умов? Ну, в кожній країні по-різному зміна клімату проявляє себе. У нашій країні, можливо, це не так очевидно, але навіть цього літа ми вже помітили, що були такі аномальні зливи, які затопили Київ, Львів. Зміна клімату поки що приблизно там глобальна температура підвищилася на 1,2 градусів. Для нас, ми думаємо, що це дуже мало, але для планети це дуже суттєво, суттєво, да, тому що вчені кажуть про те, що льодовики тають. Тануть і створюється загроза існуванню мешканців Арктики, да, Антарктики. А у нас поки що це проявляється і в інших країнах як
такі аномальні явища, які будуть усугублятися. Для Миколаївщини цього літа також характерними були посухи, які знищили більшість врожаю, і що також досить негативно відбилося як на економіці, як на аграрній частині нашої області. Тому я думаю, що дійсно важливо звернути на це увагу. І правильно було вами сказано, що головна ціль – це привернути увагу населення і, в першу чергу, влади на те, що варто щось змінювати. Ну, як ми хочемо привертати увагу? Ми хочемо там на акції підписати колективне звернення до міської влади з вимогою про 100% перехід на відновлювальні джерела енергії. Тобто буде і така от на документі там зафіксовано, передано. Чи мають бути якісь документи у миколаївців для підписів, щоб, тому що колективне звернення, я так розумію, має бути підтвердження особи, що це дійсно жителі міста та області цього вимагають? Ну, будуть підписи, да, ми будемо збирати підписи на акції. Ні, ну, документи не обов'язково, чому? Тому що тут все-таки на даний момент это не важно, то есть это не самое главное. Нужны будут документы, люди придут с документами, понимаете? Самое главное, ну, чтобы обратили на это внимание. Вот самое основное, вы знаете, самое главное в этом, это чтобы люди начали понимать, что есть основной закон окружающего мира, это закон равновесия. Чем больше делаем мы хорошего для планеты, тем быстрее для нас добро вернется, понимаете? Потому что на данный момент мы делаем только плохо. В основном человек убивает планету. Поэтому чем быстрее мы перейдем на альтернативные источники энергии, тем человек уже это и вернется в хорошем плане. Поэтому... Я сподіваюся, що дійсно миколаївці замисляться і взагалі усі жителі нашої планети про те, що варто творити добро для планети, на якій ми живемо, і варто замислитись про майбутнє. Я ж нагадую вам, дорогі наші телеглядачі, що у вас є можливість приєднатися до цієї акції «Дій за клімат» 8 вересня о 15-й годині на понтоні і стати частинкою тієї спільноти, яка формує екологічне місто і екологічну Миколаївську область.